Журналісти Слов'янська зібралися на засідання осередку НСЖУ. Це остання зустріч в році, тож обговорили події року, що минає, та розповіли про плани на наступний рік. Детальніше – далі. Слов'янський місцевий осередок Національної спілки журналістів України провів заключне засідання в цьому році. На засідання зібралися голова Слов'янської організації, секретар та члени організації. Голова Наталія Попова розповіла присутнім про досягнення року, що минає, про заходи, які провели, та проєкти, реалізовані протягом року. Хочу сказати про презентацію «Телеробіт», що журналісти ТРК, кожен про себе, звісно, я про себе. В этом году у нас тоже был такой проект «5 хвилин на добрую справу». Для нас это был, в общем-то, по-своему новый совершенно проект, очень сложный проект. Он требовал большое количество съемок, большое количество людей, которые должны были в нем участвовать, большое количество времени на монтаж. Работать было крайне сложно, поэтому наш коллектив даже не был в отпуске в этом году. Окрім цього, згадали загиблих журналістів, зокрема Ігоря Олександрова, якого вшанували в липні, в день його смерті, та 2 листопада, в день припинення безкарності та злочинів проти журналістів. Також в цьому році традиційно відбулася виставка газет, яку організовує Василь Чорнобровий. Про друковані здобутки розповів Валерій Романько. За словами журналіста та краєзнавця, у цьому році публікацій було менше, ніж зазвичай, але все ж випустив публіцистику Олександра Романька та власні статті в декількох збірках. Два моїх матеріали присвячені Тарасу Григоровичу Шевченку. Це краєзнавче видання для масового читача «Слов'янщина вшановує Кобзаря» 1859 по 19 рік. І цей же матеріал, але в методичному плані для студентів «Пам'ять про Шевченка на Слов'янщині. Історико-краєзнавчий аспект». Наталія Попова розповіла також про монети, присвячені Слов'янську. Їх випустили до ювілею міста. Таку монету вручили Віктору Скрипнику, якому в наступному році виповниться 80 років. Ще одну вручить Галині Олександрівні Жевжик, яка в наступному році теж ювіляр. На підсумкових зборах місцеві журналісти Слов'янська обговорили місцеві вибори, які пройшли в цьому році, та засудили брудну агітацію, що її використовували під час виборчого процесу, та вирішили наступний рік присвятити місцевому телебаченню. Комерційному ТВ «Слов'янська» в 2021 році виповниться 30 років.